Це ж в 86-му році. Це і непосередньо на території станції це все воно. Фото тих часів, розповідає Іван Андрієнко, віддав до музею. Вдома лишився лише збірник із кількома світлинами. Хоча, зізнається, найважливіші спогади якраз не на папері, а десь біля серця. Дружина була в мене молода, красива теж. Дітки, в мене було на той час двоє діток. Да, дітки були дуже маленькі, ну, треба було їхати захищати дітей. Своїх і свою родину. Коли трапилася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, чоловік служив у пожежній охороні черкаського підприємства «Азот». Тоді, каже, розпочався збір цивільної оборони. І коли трапилася трагедія, то, скажу, багато людей, які ховалися в кущі. 6 червня 1986-го в деталях пам'ятає досі, адже це його перший день на станції. І коли я особисто, ну і всі люди, які були в автомобілі, побачили всі пожежні автомобілі, які непосередньо перші приїхали, значить, на гасіння пожежі, то їх просто так тракторами згорнули, і вони так лежали перевернуті. Підрозділ, до якого потрапив чоловік, займався кількома напрямками. Частина гасили торфяники, інші відкачували воду з-під реактора. Іван Андрієнко охороняв станцію. Жара, звісно, була невиносима. Просто коли надіваєш саму ХБ, надіваєш бойову одежу, чорну шторм, то це просто сухого місця не було. Виїжджали на гасіння, як на гасіння пожежі, бо на той час, коли була аварія, а на 5-й і 6-й реактор, там будівництво йшло на повну потужність. Котлован такий здоровецький будували, і вони це смолили, там партизани. Дози радіації, які записані до вже пожовклої книжечки, зменшені, додає чоловік. Бо коли стрілка на дозиметрах переходила усі поділки, писали 0,5 або 1 рентген. Ну, це ж вам прямий факт того, що як люди боялися радіації. Як зараз бояться коронавірусу. Да. Хто в масці, хто без маски, хто взагалі її спереді. Ну, це така була ситуація. Радіація проникла не лише в тіло, а й душу. Тож, говорить ліквідатор, повертатися туди, де вже одного разу не просто бачив, а відчув на собі масштабне горе, не хоче. Я був у Чорнобилі тоді, то на мені шкура піднімалася, бо це треба було мертвий город побачити. Їдеш по городу, курі і коти, бо собак вистріляли, курі, коти бігають, зайці, кролі бігають, да. То тоді було жутко. А потім мені запропонували, поїхали, мов, у Чорнобиль, це, я кажу, я там був, я туди не хочу. Бо осадок такий дуже тяжкий. Нині вільний час чоловік присвятив онукам, говорить, вчить їх вірності собі і батьківщині, а головне – не бути байдужим до проблем інших. На кожне покоління є місце для подугу. Кому війна, кому Чорнобиль, кому Афганістан, кому оце те, що твориться зараз. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.